Мудрий учитель, наставник і вірний друг у Калоші відкрили анотаційну дошку загиблому герою, спецпризначенцю Віктору Паньківу. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він без роздумів вирушив на передову. Спершу командира взводу номер 2 роти поліції особливого призначення відправили на Київщину, а звідти на бойові завдання у Запорізьку область. 22 травня минулого року під час масованого ракетного обстрілу Віктор загинув. Навіть не було питань, не виникало, чи буде він іти, чи не буде. Буде. І відмовляти його в цьому немає сенсу, та і в принципі це неможливо, тому що він був гідний син своєї батьківщини. Віктор жив за принципом, а справедливості немає, але це не означає, що не варто за неї боротися. В принципі, він так і робив по житті. Він боровся за справедливість, був гідним, чесним, добрим. Боронив країну від загарбників Віктор Панків ще у 2014 році. Пекельне горнило боїв на сході України неабияк загартувало тіло і сильний дух молодого бійця. Звільняв від терористів Слов'янськ, дивом вижив на горі Карачун, отримав осколкове поранення під час мінометного обстрілу. Перш за все, це був боєць. Я його пам'ятаю ще від того моменту, тільки як він тільки прийшов влаштовуватись на роботу. Спортивно підготовлений, цілеспрямований. Він буквально там 2-3 роки проробив, як почалася антитерористична операція. І він один з тих перших, хто поїхав на той момент внести службу на сході України, а саме в місті Слов'янську, де був отримав перше своє поранення. Тобто він осколкове поранення в голову під час мінометного обстрілу. Відкрили анотаційну дошку Віктору Панькову на фасаді Калузького ліцею номер 3. Саме тут навчався загиблий герой. Ще зі шкільної парти, каже директор закладу Михайло Коротич, він мріяв стати правоохоронцем і впевнено до цього йшов. Він був енергійний, сміливий, добре вчився, добре навчався і відзначався справедливістю і непоступливістю у питаннях скажімо, моралі, питаннях поведінки. Він був прикладом у спорті, прикладом у відношенні до навчання. Анотаційна дошка відтепер нагадуватиме учням про поліцейського, який ціною власного життя виборював свободу для України. Крім того, спецпризначенця Віктора Панькова посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.